Дед служил, прадед служил, отец служил. По их стопам пошел. Захотелось послужить своей стране, своему народу. Боєць з позивним «Риба» у 19 років пішов на строкову службу до Збройних сил України. З 2015 по 2017 рік воював під Донецьком та Луганськом. Підписав контракт в 2014 році, в 2017 році уволився, потім пішов на железну дорогу монтером пути. Півгода поработав на железці. У 2019-му чоловік знову підписав контракт з ЗСУ. А коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, його одразу ж відправили на оборону столиці. У Київській області 4 березня в бою Риба отримав поранення та контузію. Це вели зачистку в бої. Уничтоження вражеских сил противника, можна так сказати. Прилетіло два снаряди з танка рядом. І міни там ще парочка. Подобрали мене наші пацани і направили на лікарню, довезли до лікарні. І там я в гражданській лікарні приходив в себе, потім оттуда на госпіталь. На одній ноги зробили операцію, ще будуть відновлювати другу ногу, теж операцію будуть робити. З лікуванням та реабілітацією Рибі допомогли у спілці ветеранів АТО одного з міст Запорізького району. Коли ми з'ясували ту обставину, що він отримав поранення, контузії, ми відразу з батьком почали займатися його пошуком, направленням на госпіталь, допомога з реабілітацією. Звернення було до нас з «Укрзалізниці», які запропонували можливість направлення його на реабілітацію за кордон. Риба два місяці проходив реабілітацію у Румунії. Там було психологічне відновлення, як би, більше. І фізичне навантаження, щоб зараз хоча б почала нормально розмовляти і голова почала соображати. Нині старший солдат продовжує лікуватися у Запоріжжі. Психологічно відновитися допомагають птахи. Вдома тримає павичів та голубів. Вихожу, так постоїмо, посмотрю на них. Воно як би більше розслабляє. А після одужання знову на фронт, говорить Риба. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.